Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Величезна кількість людей виходить цими днями на мітинги у окупованих російською армією містах Херсонщини. Насамперед, звичайно, у самому обласному центрі. І от сьогодні ми дізналися, що близько 400 осіб затримано російськими окупантами під час такого мітингу. Мітингу, на якому люди підтримували український суверенітет. Підтримували очевидний факт того, що Херсон – це Україна. І ми бачимо, як підло і безжально діє російсько-нацистський окупант по відношенню до цих людей. Як він намагається вже за кілька днів після початку окупації запровадити на Херсонщині ті самі порядки, які зараз існують у самій путінській Росії, у окупованих Криму та Донбасі, у Лукашенківській Білорусі, всюди, де диктатура, авторитаризм, фашизм стали провідними векторами розвитку як самих країн, так і окупованих ними територій. Окупанти не усвідомили, коли планували свою антиукраїнську операцію, що переросла в велику війну, наскільки потужним може бути опір українців їхнім людиноненависницьким намірам. 2014 року, коли були окуповані спочатку Крим, а потім Донбас, ніде правди діти. Велика частина населення цих українських регіонів знаходилася під впливом підлої пропаганди самої Росії, а також лояльної до неї партії регіонів зрадника Віктора Януковича. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, що російські телевізійні канали зникли з нашого ефіру тільки після перемоги Майдану 2013-2014 років і нападу Росії на Україну. Та й після того ще залишалися можливості для праці проросійських телевізійних каналів, які намагалися переконати громадян України, що вони мають жити у дружбі з державою, головною метою існування якої є знищення України. Тому що мені здається, що у Росії та її суспільства ніяких інших цивілізаційних цілей немає. І вони готові навіть жити у проваллі, тільки щоб нас з вами не було. Але 2014 рік – це був ще рік, коли вони могли вільно пропагувати свою мерзенну брехню на українській території. І такі політики, як Віктор Янукович, як Микола Азаров, як інші лідери партії регіонів, які були звичайнісінькими агентами російських спецслужб, і які відразу ж втекли до Москви, щоб обслуговувати там своїх господарів вже безпосередньо, і які знищували українську армію, тому що їм так наказували з Москви, і які знищували українську економіку, тому що їм так наказували з Москви, і які знищували українські спецслужби, тому що їм так наказували з Москви. Всі ці люди ще й знищували українську свідомість, тому що готували Україну до окупації Росією. Таким було завдання, яке Путін поставив Януковичем, Азаровим та іншим зрадникам нашого народу і нашої держави. І от велика частина людей на окупованих тепер територіях повірила в цю російську пропаганду. Тому масованого опору окупантам тоді не було. Тому росіянам вдалося захопити український Крим, встановити там репресивний людиноненависницький режим, а потім таким чином за допомогою власних диверсантів окупувати частину Донецької і Луганської областей і віддати їх у руки криміналу. І от саме те, що відбувалося тоді, примусило російські спеціальні служби планувати підкорення України саме за таким безглуздим сценарієм. Вони не зрозуміли, що часи вже змінилися. Що у 2014 році більшість українців переконалися у підлості російської держави, у її підступності, у її ненависті до України, у її ненависті до людських цінностей, в тому, що ця держава взагалі ненавидить людей і саме життя. Що це держава, сенсом існування якої є нести смерть. З 2014 року російська пропаганда вже не має
такого впливу на українське суспільство. Людей, які готові співробітничати із злом, серед нас все менше і менше. Я не кажу, що таких людей не знайдуть на окупованих територіях. Окупант завжди знаходить зрадників. Так виглядає історія людства. Однак більшість населення окупованих територій буде ненавидити окупантів, навіть якщо вони думають, що вони зможуть закріпитися на Херсонщині та в інших окупованих ними українських регіонів. Земля буде там горіти у них під ногами стільки, скільки вони будуть там знаходитися. І більше того, це буде сприяти і тому, що буде змінюватися ментальність населення в українських Криму і на Донбасі. І навіть якщо зараз ці території не вдасться звільнити від жорстокого окупанта, крах російської держави, який є неминучим в тих економічних умовах, в яких вона опиниться сьогодні, боротьба росіян між собою, яка стане неминучим наслідком цього краху російської держави, допоможе Україні відновити свою територіальну цілісність не сьогодні, так завтра, в умовах хаосу і занепаду самої Росії. Хаосу і занепаду, який вже ніщо не відверне. Путін зробив крок до того, щоб знищити ось ці імперські залишки, які ще були після краху Радянського Союзу 1991 року. І тепер ми вже можемо абсолютно спокійно писати цим залишкам політичний некролог. Але поки що ми говоримо з вами не про історію, а про реальність. Про те, як російський окупант заарештовує наших з вами співвітчизників просто за те, що вони бажають залишатися громадянами України. Просто за те, що вони не хочуть підкорятися жорстоким зрадникам і окупантам. Просто за те, що вони не хочуть, щоб на Херсонщині була чергова народна республіка, яка перетвориться на заповідник криміналітету і безправ'я, на весь той жах, який 8 років спостерігається на окупованих територіях Криму, Донецької і Луганської областей, де українські громадяни є заручниками людиноненависницького режиму Путіна, де цей режим грається у різні там суб'єкти Російської Федерації чи Народні Республіки, тільки тому, що не зустрічає серйозного опору заляканого населення. І, до речі, те ж саме свого часу було у самій Росії. Адже варто нагадати, що коли Путін приходив до влади у цій державі, було ще чимало росіян, готових виходити на мітинги і на страйки, готових вважати, що від них щось залежить у власній країні. Чекістський режим швидко, за допомогою сили, спецоперацій проти власного народу, залякування, поставив крапку на здатності російського народу обирати свою долю. Росіяни перетворилися на безпомічних статистів в театрі Володимира Путіна. Практично владу віддали у руки пасивної провінційної меншості, яка так і залишилася у Радянському Союзі. Ми, до речі, зараз чуємо з вами голоси цієї більшості людей, коли з своїми матерями розмовляють російські військовополонені. Ми бачимо байдужість до власних дітей. Ми бачимо переляк перед власною державою і віру у безглузду пропаганду. От саме такі люди, в яких не залишилося навіть крихти співучасті до власних синів, і є, можна сказати, ядерним електоратом такого ж бездушного Володимира Путіна. І саме у таку пустелю душі хочуть російські окупанти перетворити нашу з вами країну. І саме тому вони заарештовують і катують херсонців, які просто, як люди, борються з нелюдьми. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мій канал у Патреоні і на мої соціальні мережі. Миру вам!